Коломийські волонтери разом із Drive Life Fest в соцмережах організували новий масштабний аукціон побачень. Заради того, щоб допомогти бійцям 77-го батальйону сил територіальної оборони Збройних сил України, що сьогодні перебувають в одній із гарячих точок російсько-української війни. Учасників аукціону близько 60. Один із них – це соліст гурту «Калош Оркестра» Олег Псюк. А ще переможці лотів зможуть індивідуально домовитися про формат зустрічі. Аукціон триватиме близько 2 місяців. Детальніше про це розповів організатор аукціону побачень Олег Вишиванюк. Аукціон проводимо цьогоріч вже втретє, раніше на локальному рівні. Ми, об'єднавши свої зусилля із Лефест, вирішили, виходячи з ситуації, що виникла в Україні, якомога більш ефективно допомогти нашим військовим у боротьбі з ворогом. Відповідно, всі вирішені кошти цьогоріч ми перенаправляємо на 77 батальйон сил ТРО ЗСУ, які зараз знаходяться в одній з гарячих точок на Донбасі. Перші 2 рази відбувалися в Коломиї. Ми залучали тільки коломийських активістів, бізнесменів, політиків. Цьогоріч ми розуміємо, що допомога ЗСУ – це більш така глобальна справа. І ми так масштабувалися і залучили не тільки коломийських, але і всеукраїнських впливовців. Ми плануємо приблизно 60 лотів, але буквально кожного дня сума збільшується, тому що якщо на початку ми самі пропонували людям до нас долучатися, зараз вже люди самі нам пишуть, і ми радо відгукуємося на їхню пропозицію і також їх публікуємо на наших сторінках. Можу сказати про те, що ми маємо зараз комунікацію з цьогорічними переможцями Євробачення, але й окрім цього буде дуже багато відомих, але й легендарних музикантів, які до нас долучаться. Ми пропонуємо переможцям проводити зустрічі з лотами онлайн. Але є такі ситуації, коли самі лоти пропонують зустрітися наживо, якщо вони знаходяться недалеко від місця перебування переможця. Цього року ми створили сайт, на якому опубліковані зараз всі анонси лотів, плюс детальна інформація. Але безпосередньо учасники публікуються на наших сторінках в Фейсбуці, Інстаграмі. Посилання також є на сайті, який називається «Побачимось.ua».